Гаджети та лінощі не для 8-річної Аліси. Дівчинка розповідає, веде активний спосіб життя та читає різноманітну літературу. Найбільше, каже, їй цікавить вивчення підводного світу. Читанням захоплюється з раннього дитинства та щомісяця береться за нову книжку. Я люблю про каких-то зверей читати. Я люблю читати про тварин, особливо про підводних. Мені це більше цікаво, ніж читати про наземних. Я їх детально ще не вивчала, але зараз мені цікаво про восьминогів та медуз, бо літо. Я навіть бачила на власні очі помаранчево-фіолетову. Це вражає. А ще мені щомісяця приходять книжки з підписки, по 2 книжки і подарунок. Та в бібліотеці я була нещодавно, брала книжку про морських тварин. Біля парку «Народний сад», де розташувався мультимедійний автобус, дівчинка опинилась під час прогулянки. Її увага одразу ж припала до 3D-книги «Аліса в країні чудес». Безпосередньо приваблює увагу енциклопедії про тварин, бо діти дуже полюбляють читати про тварин і саме такі книжки приваблюють. А також 3D-книжки. У нас є центр «Окно в Америку» для майбутніх лідерів. І ми безпосередньо з Америки від посольства США отримали ці книжки. Вони дуже чудові, дуже гарні, вони різнокольорові і завжди привертають дуже багато уваги до себе. Ініціативу заохочення дітей відвідувати бібліотеку підтримує вихователька Аліси Тетяна Черниш. Говорить, читання – невід'ємна складова розвитку дитини та важлива в час інформаційних технологій. Без цього діти не підуть самі. Без цього заохочення діти самі не підуть в бібліотеку. Вперше їх потрібно туди привезти, зацікавити. І дуже їм подобається читати прямо в залі, навіть якщо вони не беруть книгу. Ось ми, наприклад, не так часто беремо книжки додому. У Аліси велика кількість книжок вдома, але там їй подобається читати. Сісти в тишині в залі бібліотеки, почитати, потім вона мені переповідає прочитане. Це дуже розвиває її мову, це ненав'язливо і не в режимі примусового заняття. На локації співробітники в костюмах казкових героїв. Перехожим роздають візитівки-запрошення, найменшим показують мультфільми. На столах розкладена дитяча література. Перед тим, як ознайомити маленьких читачів з книгами, їм дезінфікують руки. У нас передбачено, як ви бачите, є антисептик, у нас є рукавички для дітей і у нас є маски для дітей, якщо у них цього немає. Ну і у бібліотекарів також вони в масках, щоб соблюдати всі міри карантину. Такий автобус з'являтиметься щовівторка о 9:30 біля парку «Народний сад», щочетверга – в серці міста Манганарівському сквері. Запрошуватимуть поринути дітлахів у світ книги протягом 2 годин до 11:30. Катерина Максименко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.